Справжню неаполітанську піцу та делікатесні страви тепер можна спробувати і в нашому місті. У Мукачеві відкрили перший італійський ресторан «Вілла дель Ре». У закладі все продумано до найменшої деталі – від ретельно втіленої ідеї інтер'єру до вишуканого меню. Поринути в атмосферу шарму вирішила й ось ця подружня пара. Закохані кажуть, як тільки переступили поріг закладу, зрозуміли – точно не пожалкують. В Мукачево таке вперше, і хотілося побачити дійсно якийсь кращий, вищий рівень в цій сфері. Дуже цікаво це було спробувати. Дуже вдячна, дуже смачно, дуже апетитно виглядає. Сподіваюся, що смак буде таким самим. Мені подобається подача ресторану, мені подобається обслуговування в ресторану. Мені подобається те, що це є дві зали, і вони намагаються розширятися. Ціни на мій бюджет повністю задовольняють мені. Я навіть вважаю, що це, якщо вона в їх наявності, бо ми не перевіряли, а там є страва з досить великим виходом і за досить демократичну ціну. У перший день роботи ресторану «Вілла дель Ре» на вечерю завітали й пані Вікторія та пан Мирослав. Сьогодні вже встигли насолодитися і вишуканими стравами, та ще й взяти участь у майстер-класі від відомого київського ресторатора. Хотіли завітати, думали, що тут щось необичне. Необичне, да. І цікаво було прийти, подивитися, да, цікаво було прийти на відкриття. Ну, в принципі, враження хороші, да. Дмитро Борисов – кухар, власник та бренд-шеф одноіменної мережі ресторанів в Україні та за її межами. Сьогодні не просто завітав на відкриття «Вілла дель Ре». Він брав участь у розробці концепції закладу та створенні меню. Феномен української гастрономії і ресторанів, які є в наших містах, в Україні, я думаю, мало де в Італії можна знайти такого рівня ресторани, як ось тут у Мукачево «Вілла дель Ре», наприклад, як ресторани в нас в Києві, або у Львові, або у Одесі. Київ, Мукачево, Україна на гастрономічній мапі світу – це вже найвищий пілотаж, як ми кажемо. Тому в Італії не всюди можна знайти такий рівень, який тут буде для мешканців Мукачево. Ресторатор розповідає, всі продукти кілька разів на тиждень привозять прямими поставками з італійських ферм. І піцу, і пасту власноруч готують з італійського борошна з твердих сортів пшениці. Є й класичні страви, є й цікаві інтерпретації. Та найголовніше, щоб ви не замовили, гаманець від цього суттєво не спустошиться. Піца в районі 100-150 гривень в середньому – це, я думаю, на відсотків 20-30 дешевше, ніж в будь-якому іншому місті тут в Мукачево. Салатки також, закуски всі від 60 гривень, там трошечки більше 100. Сіфуд, морепродукти також дуже доступні. Це точно в рази 2-3 дешевше, ніж в тій ж самій Італії. Також Дмитро Борисов додає, плануючи відкриття ресторану, акцент робили на чомусь абсолютно незвичному, чого не знайдеш ніде на Закарпатті. У «Вілла дель Ре» одразу при вході в зал величезні акваріуми, у яких живі лобстери та королівські краби. Гості зможуть самі обрати собі делікатес на вечерю. Ми зробили так, щоб всім тут було круто, комфортно і мали можливість ці гості прийти сюди. Хто декілька разів на тиждень, а хто хоча б декілька разів на місяць або на рік відпочити якусь подію, погуляти день народження або там якесь свято. Щодо меню, то воно і справді по-італійськи вишукане та по-українськи недороге. Кілька видів устриць, восьминоги, морські гребінці та інші морепродукти, які готують на грилі. Ціла камбала з гарніром, стейки, стунця та лосося, вишуканий суп буябез та смачні десерти. Ну і, звісно, велика карта вишуканих вин. Дмитро Борисов каже, кожен, хто хоч раз завітає у «Вілла дель Ре», вже не зможе сюди не повернутися.